Ялинки чи сосни, різниця є. Останні більш стійкі та запашні. Але для того, щоб потрапити на новорічне свято, сосні треба багато часу і належний догляд. Шишки у лісництві збирають з грудня по березень їх переробляють і отримують насіння. У розсаднику маленьке дерево перебуває рік-два, а потім його пересаджують у ліс. У п'ятисемирічному віці половину сосон вирубають. Саме тоді вони надходять у продаж. Решту дерев згодом підрізають. Їх верхівки також можна побачити на новорічних базарах. Крім того, підрозділи кінної поліції охороняють насадження від браконьєрів, особливо напередодні свят. Цього року хвойних красунь у Дніпропетровській області реалізує тільки Нікопольське лісництво. Як обрати не тільки гарне, але й якісне дерево дає поради лісничий. То, щоб взяв віточку, вона не ламалась. Їй не було 3-4 місяці, як її срубали, щоб вона була гібкаю, раз, Второе, має бути чіп. По крайней мере, лесное хозяйство выдает на каждую елочку чип. Это штрих-код на нем. Любой человек может проверить, когда она срубана, где, в каком месте, в каком хозяйстве.